Слава Ісусу Христу, возлюблені Богом! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 18 листопада 2012 року. 24-та неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святих мучеників Галактіона і Епістими. У 3-му столітті в сирійському місті Емесі жив побожний християнин Галактіон. Коли хлопцеві виповнилося 24 роки, він заручився з поганською дівчиною Епістимією, яка під впливом нареченого невдовзі прийняла святе хрещення. Молоді люди вирішили не одружуватися, а посвятити себе Богові та вступити до монастирів поблизу гори Синай. Незабаром Галактіон та Епістимія прославилися надзвичайно побожним чернечим життям. Коли розгорілося переслідування християн, вояки напали на чоловічий монастир і ченців, які завчасно не втекли, повбивали. А Галактіона ув'язнили і привели на суд до поганського старости. Епістимія, довідавшись про це, поспішила до Галактіона і безбоязно стала поруч із ним перед суддею. Староста наказав їх жорстоко мучити, а потім зарубати мечем. Сталося це 250-го року. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки з 8 глави 41 по 56 стишок, в якому є такі слова. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років, на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і умить стала здоровою. Спинилась її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувались, Петро мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі». Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися». І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми. Та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. «Не бійся, тільки віруй». Цими словами Христос відкриває нам істину сьогодення, істину нашої віри та вибору. Людині набагато легше вірити без відповідальності. Але чи це насправді віра? Бачачи становище нашого сьогодення, розуміємо, чому Христос сказав: «Не бійся і тільки віруй». У нашій вірі ми проявляємо свою сміливість приймати те, що Бог нам подає, та змінювати своє життя, очікуючи за це вічної нагороди. Якщо наша віра матеріалізується, тобто ми очікуємо, що віра нам дасть здоров'я, мир, радість, успіх, кар'єру, то рано чи пізно така віра вивітриться. Або ж ми будемо шукати іншого Бога, який би нам те все гарантував. Натомість метою Христової віри не є отримання всіх тих благ, але вічність з Богом. Тому шлях до вічності не обов'язково має бути вистелений всілякими земними добрами, але шлях має бути з Богом. І тому головним для кровоточивої жінки та для дочки Яїра не було чудо, але те, що станеться з їхнім життям після цього. Якщо не можете нагодувати сотню людей, то просто нагодуйте одного. Блаженна мати Тереза з Калькутти.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.